На Сумщині водосховище вийшло з берегів, і тонни води затопили ціле місто. Уночі в Охтирці через інтенсивне танення снігу різко підвищився рівень води в річці. Як проходила евакуація місцевих жителів та що відбулося в Охтирці впродовж дня – дивіться далі. Такого стихійного лиха на території Сумської області ще не було ніколи. Траплялися поодинокі випадки, коли затоплювало одне домоволодіння. Але такого масового, щоб одразу 11 вулиць в одному місті – це для Сумщини вперше. Мені здається, це не повінь, це якась стихійна та. Рятувальники та правоохоронці визволяли людей з затоплених будинків на човнах. Всього евакуювали понад 60 людей. Потерпілих приймала міська лікарня, також їх доправляли до місцевого готелю та будівлі міськвиконкому. Відразу вже у другій годині ночі був піднятий патрульовий в ось особовий склад Охтирського відділу поліції. Також усилили посилений режим, заступили працівники МЧС. Всі їхні наряди були задіяні. Подекуди рівень води сягав понад 1 метр. В день вона потроху пішла на спад. Станом на 14:00 рівень води зменшився на 25 сантиметрів. Якщо вночі було підтоплено 25 будинків, то на даний момент залишається підтопленими 13 осель. Представники влади запевняють, тиск води був занадто сильним. Через це шлюз не витримав. Саморобний шлюз, великий ставок і саморобний шлюз, який використовують місцеві жителі. Він просто не витримав напору води. Його зірвало, і він по поймі, по яркам одномоментно оце вхлинув він на місто. Аби не допустити мародерства, поліція патрулює місто на човнах. Внаслідок паводку у Охтирці знеструмили 10 трансформаторних підстанцій, у зв'язку з чим без електроенергії опинилася майже 1000 жителів. Крім того, мешканцям відключили газопостачання для запобігання надзвичайних ситуацій і можливих аварій на газових мережах. Оксана Щербак, новини СТС.